сьогодні ми спільно з цивільним корпусом полку Азов, безпосередньо з бійцями Азову, прийшли в обласну нашу держадміністрацію нагадати, що ми пам'ятаємо і ми будемо і надалі домагатися державного визнання посмертно Андрія Снітка, бійця полку Азов, який 20 серпня 2014 року добровільно накрив гранату власним тілом і врятував двох побратимів. Згідно відповіді Володимира Петровича, 6 травня на депутатське звернення Ігоря Гузя було сказано, що він в числі інших волинян поданий в списку на розгляд адміністрацію президента відносно нагородження ордену за медаллю за мужність 3-го ступеня. Ну, на жаль, до цього часу нагороди не отримали. 25 січня Андрію виповнилося 20 років. Він нагороджений внутрішньою Азовською медаллю. Хотілося б, щоб держава вшанувала таким чином його подвиг, бо я рахую це подвиг накрити гранату власним тілом 18 років. Знаєте, просто з травня, наскільки воно продвинулося взагалі? Ну, скажімо, останнім часом якихось конкретних контактів з керівництвом МВС, з керівництвом адміністрації президента по питанню Андрія, я не мав. Давайте так, проаналізуємо все, що було зроблено, ну, по крайній мірі, вам, кожен, як то кажуть, за себе. У мене є, якби, ті документи, які ми подавали в травні, це від цієї. На жаль, і таку ретроспективу викласти, щоб от логічно, що звернулися так, звернулися отак, звернулися отако, звернулися отако, немає реакції. Чому? От так приблизно. І ми візьмемо це на жорсткий контроль, я думаю, що дуже оперативно відправимо це і куди. Слідує, як то кажуть, і будемо контролювати. Просто хотілося б, щоб через 10, через 20 років знали, хто такий Андрій Снітко і що він зробив для боротьби за незалежність України. Ну, ми домовилися, що до четверга, 10 грудня, ми маємо принести звернення від громадських організацій, від волонтерів на Володимира Петровича з тим, щоб він ще раз нагадав нашому гаранту, що ми хочемо відзначити посмертно героя нашого волинського Андрія Снітка.